Джайлзу Дьюлею 50 років. Він відомий британський фотограф-документаліст, який їздить по світу, щоб зафіксувати історію людей, що постраждали внаслідок війни. 10 років тому чоловік втратив обидві ноги та руку, підірвавшись на міні в Афганістані. Пережив 37 операцій. Рік не підводився з ліжка, але ставши на 2 протези, продовжив займатися улюбленою справою – фотографією. Він власним прикладом демонструє усім, що спричинені війною вади – це не вирок на все життя. I'm here just to find out some of the stories of people who have been injured in the war so I can share this back in the UK to help again get more funds and more support. Зараз він тут для того, щоб документувати історію людей, які пережили війну та були травмовані, для того, щоб потім внести цю інформацію в світі та щоб залучати кошти. У Львові Джайлз фотографує пацієнтів першого медичного об'єднання – дорослих та дітей, які постраждали від війни, заряджає їх енергією та позитивним настроєм. And you say thank you so much for taking дуже the time. Дякую вам, щоб... She makes me smile every time I see her. I leave with a smile. Він каже, коли вас бачите, у нього завжди посмішка на обличчі з'являється. She has such a good energy. У вас дуже гарна енергія до вас. Звичайно, тому що я є така енергетична. Because I am very energetic. We can see it. Британський фотограф наголошує, що перебуваючи в лікарнях по всьому світові, для нього важливо почути не лише історії пацієнтів, а й лікарів. Цікаву розмову гість провів з Наталією Матолінець, медичною директоркою з анестезіологічної роботи першого медоб'єднання Львова, яка наголосила, що львівські лікарі зараз рятують пацієнтів зі всієї України. Щодня до них евакуаційними потягами привозять потерпілих внаслідок обстрілів. Ми боремося за кожного. Але кожен з нас так змусив шукати всередині якусь віру в те, що ти робиш все правильно, що та людина потім відновить якусь якість життя. Це є живий приклад тому. Для мене це дуже велике значення. Джайлз є великим борцем за права людей з інвалідністю, засновником та генеральним директором фундації «Спадщина війни», яка допомагає тим, хто пережив військовий конфлікт. У Львові він став амбасадором реабілітаційного центру «Незламні». У жовтні фотограф представить зроблені у першому медоб'єднанні Львова світлини на саміті в Катарі, де зберуться найвпливовіші у світі науковці, підприємці та політики, аби шукати шляхи вирішення проблем в охороні здоров'я. Незламні – це національний реабілітаційний центр, де заплановані біонічні протезування та власна майстерня з виробництва протезів, а також 3D-друк кісток, банк шкіри, психологічна реабілітація. Все необхідне, щоб повернути до повноцінного життя українців, які постраждали внаслідок військової агресії Росії. Людмила Гринюк зі Львова для Укрінформу.